на дороги, надаємо перевагу. Включай, включай, включай. Квартира згорає ущент за 10 хвилин, автомобіль – за 2-3. І чим швидше бійці ДСНС приїдуть на виклик, тим більше шансів врятувати майно. Їздимо разом з рятувальниками з увімкненими спецсигналами по зазвичай проблемних вулицях. Незважаючи на те, що у цей день на дорогах заторів немає, надзвичайникам таки доводиться нагадувати водіям про правила дорожнього руху. Прийміть вправо. Деякі автівки, щоб надати перевагу у русі, з'їжджають без нагадувань. За словами начальника караулу 1-ї державної пожежно-рятувальної частини міста Рівне Івана Шмулиги, останнім часом ситуація на дорогах все ж покращилася. Зазвичай вони нас пропускають, але здебільшого не завжди вони розуміють, що якнайшвидше ми доїдемо, тим менше, можливо, буде жертв, можливо, менше збитків надасться державі або іншим громадянам. Останні роки, останніх років 2-3 набагато більше стали пропускати. Люди більше, Україна більше європеїзується і більше пропускають. Медиків водії пропускають дещо оперативніше, проте теж не без проблем. Їдемо з ними на виклик до хворого чоловіка. Лікарі розповідають, культура учасників дорожнього руху бажає бути кращою. Адже люди не завжди правильно і адекватно реагують на звукові та світлові сигнали рятувальних служб. Додає проблем і те, що з кожним роком кількість автомобілів у місті значно збільшується. І через це бригади екстренки не завжди можуть виконати норматив доїзду до пацієнта. Коли є безпосередня загроза життю і здоров'ю, коли потрібно проводити серцеву легеневу реанімацію, от, чи профузна кровотеча в обсязі більше 2 літрів крововтрата, на такі виклики бригада повинна доїхати за 10 хвилин з моменту отримання виклику. Зважаючи на дорожню ситуацію, якість доріг, культуру водіїв, виконати цей норматив, на превеликий жаль, не завжди вдається. Найгірше ж у ході нашого експерименту пропускають правоохоронців. Поліцейські роти поліції особливого призначення говорять, сирену вмикають, коли мчать на тяжкі виклики. А деякі кермувальники їх просто ігнорують. Втрачаємо інколи час, тому що є ж в нас такі вулиці, наприклад, вулиця проблемна Степана Бандери, Млинівська вулиця, там, де дійсно є колони, інші водії є, які пропускають, інші просто ігнорують і стоять. Це втрата часу, доля секунди, можливо, доля секунди – це, ви самі розумієте, комусь може і спасти життя. Можливо, вони чимось зайняті, можливо, не знають правил дорожнього руху. Досконало, що це згідно правил дорожнього руху, а саме пункту 3.2 водії транспорту. Тобто водій транспортного засобу, який їде із спецсигналом або із приблизковим маячком синього або червоного кольору, водії мають безперешкодно надати рух цьому спецавтомобілю. Це прийняти вправо і зупинитися. Притягти ж до відповідальності порушників не так просто, кажуть спецпризначенці. Адже на місце скоєння злочину потрібно прибути в найкоротший термін, а не витрачати час на те, щоб зупиняти та карати водіїв. Торік патрульні склали 20 адміністративних матеріалів за ненадання переваги у русі спецтранспорту, 11 разів поліції, 6 медикам, 2 пожежній охороні та 1 раз аварійно-рятувальній службі. За таке порушення водіям загрожує штраф у розмірі 680 гривень. Тетяна Закордонець, Сергій Савта, телеканал ITV.